Від початку року на Хмельниччині в дорожньо-транспортних пригодах загинули 87 чоловік та понад 460 травмовані. Це дещо нижчі показники в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Мінус 10 пригод, мінус 5 людей загинуло і мінус 43 людини отримали тілесні ушкодження. Проте ці цифри працівники Державтоінспекції воліли б ще зменшити. Йдеться ж про людське життя та здоров'я. Тому намагаються використовувати всі заходи профілактики на дорогах, бо біду легше попередити, аніж зарадити її наслідкам. Щоб змінити ситуацію на краще, кажуть вартові порядку на автошляхах, необхідно об'єднати зусилля і органів влади, і громадських організацій, і засобів масової інформації, і врешті усіх громадян. Кожен учасник дорожнього руху повинен зробити свій внесок, переконані органи Державтоінспекції. А зі свого боку, в рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху розпочинають просвітницьку кампанію для водіїв. Розроблена отака листівка, яка значить, буде розміщуватися на транспортних засобах загального користування, тобто ті, які розвозять пасажирів на автобусах, на таксі, в місцях, де є велике скупчення людей. Тим водіям, які порушують правила дорожнього руху, ми, скажімо, не будемо наказувати, да, притягати до відповідальності, а просто будемо проводити профілактичну роботу, роз'яснювати і вручати отакі, скажімо, листівочки, що може призвести до того, як коли людина розмовляє по телефону. Дії, які будуть, скажімо, керувати транспортним засобом без ремнів безпеки, аналогічно. А ще органи ДАІ проводитимуть роз'яснювальну роботу із пішоходами. У нас є спеціальний автомобіль, який обладнаний засобами для того, щоб можна було продемонструвати відеофільми іменно з тематики порушень правил дорожнього пішоходом і що призводить до того, коли, скажімо, пішоходи порушують правила дорожнього руху. До того ж, впродовж тижня працівники Державтоінспекції області добровільно в якості донорів здаватимуть кров для допомоги потерпілим у дорожньо-транспортних пригодах. Світлана Золота, Олександр Галян для інформаційного випуску.